Доброго дня! Що побачили та про що дізналися журналісти телевізійних новин Миколаївщини, розкажемо у черговому випуску. Програму веде Тетяна Філіпова. В Миколаївській другій дитячій лікарні залишаються госпіталізованими 29 дітей. Школярі потрапили до медичної установи внаслідок розпилення в будівлі 6-ї школи невідомої речовини. Надзвичайна подія сталася вчора. У лікарні сьогодні знаходиться 29 дітей. Вони всі в задовільному стані і чекають батьків, коли вони прийдуть за ними і заберуть додому. Діти з реанімації також переведені у відділення, з ними все гаразд. Так, їх сьогодні випишуть, але тільки тоді, коли за ними батьки прийдуть. А наразі вони будуть залишатися у відділенні, і ми не маємо права без батьків дітей відпускати самостійно додому. Аналізи крові, аналізи сечі в межах вікової норми. 22 травня в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Почали з математики. У Миколаївській області тестування відбуваються у 13 пунктах. 8 з них у обласному центрі, 5 – по області. Наступне випробування з української мови та літератури призначене на 24 травня. Тестування відбуватиметься у нашій області по 36 пунктах. Як повідомила нам методист науково-методичного центру управління освіти Миколаївської міськради Наталя Ковальчук, у нинішньому році у Миколаєві загалом збільшилася кількість пунктів здачі ЗНО, тому що іспити складатимуть ще й студенти навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації. Зовнішнє незалежне оцінювання результатів навчання, здобутого на основі повної загальної середньої освіти, проводитиметься з 22 травня до 13 липня нинішнього року. Пункти тестування сьогодні у нас працюють на базі 22-ї школи, 20-ї та 56-ї. Певних таких негативних відомостей про те, що погано розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання, до нас не надходило. Тому сподіваємося, що наші діти в гарному настрої, добре сьогодні складуть тестування і отримають гарні результати, щоб гордилися школи і щоб діти мали саме головне, отой, як то кажуть, мінімум для вступу. Не мінімум у балах, а те, що вони отримують сьогодні бал високий, але ж це перше зовнішнє незалежне оцінювання, і щоб такий самий високий бал за тестуванням вони отримали і на всіх наступних. Обласний огляд сімейної творчості «Родинні суперечки» відбувся у Миколаєві. Змагалися у двох номінаціях – «Творча родина» та «Декоративне ужиткове мистецтво». Як це відбувалося, бачили наші журналісти. Жіночко! Жіночко! Що ж ви робите? Я ведуча обласного центру, а ви хто? Хто я? Да. Ти хочеш знати, хто я? Да. А я тьотя Галя із ракетки. Піди воно на соборну і спитай, хто така тьотя Галя, тобі скажуть всі. І мене знає весь Миколаїв. Та що там Миколаїв? Мене вся Миколаївська область знає. Так що, давай. Тьотю Галю, ви прям якийсь кримінальний авторитет. Організовують захід 20 років поспіль. Цьогоріч його провели напередодні Дня сім'ї. Участь взяли 19 творчих родин-аматорів зі всієї Миколаївщини. Залучені саме сьогодні родини. Ми відійшли від сімей, ми залучаємо родини, тобто сватів, батьків, дітей, онуків, сестер, братів. І це сьогодні згуртувало багато родин на те, щоб наші сім'ї пішли надалі. Тому що деякий час саме цей жанр був десь загублений, тому що сім'ї, ви розумієте, що десь багато сімей у нас творчих від'їхало з Миколаївщини, але з'являються нові. Серед нових учасників – родина Горбачових Лісогор. Одне одному доводяться кумами. Ну, ми будемо таку історію розповідати жизненну на ярмарці. Сорочинська ярмарка. Да, Сорочинська. Як не я можу продавати, бо тому що любов на ярмарці не купиш. Ну, це завжди актуально, завжди цікаво, завжди потрібно, тому що... Суперечки завжди існують. І суперечки... І будуть, і були. Тому ми покажемо, як їх уникати. І як знаходити... Компроміс. О. Значить, оце береш, а нам мотузку і мішок. Які тобі мотузку і мішок? Що ви з ним будете робити, мотузку і мішок? А ми знайдемо, що з ним робити. Ні, це мій муж. Мій чоловік не віддам. Так, стало наше
Друга номінація – творча родина. Кожного разу 6 найкращих родин, стосовно, що стосується декоративно-прикладного мистецтва, презентують свої творчі вироби з образотворчого мистецтва, з декоративно-прикладного, як традиційні, так і сучасні вироби. Адже вони за номінацією презентують не тільки свої вироби, не тільки кулінарію, а ще й оберег своєї родини. Свої роботи презентувала родина Чаплигіних з селища Березанка. Ми постійні учасники конкурсів, виставок Центру народної творчості. І ось в черговий раз вони знову нас запросили прийняти участь у конкурсі, але це вже не звичайний конкурс, це конкурс називається «Родинні суперечки». Тут же ми представляємо не тільки свої картини, а й себе, свою родину, страву своєї родини. Тобто вже більше завдань, вже трішки складніше. Ось в цьому конкурсі ми приймаємо участь перший раз, тому дуже цікаво. Про твої роботи скажу, це прикраса вернісажу. І вже встигли наробити у колайні ажіотажу. Ідеї, форми, візерунки твої картини – це дарунки. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Домра, баян, фортепіано та скрипка – це ще не всі музичні інструменти, які були задіяні учнями Миколаївської музичної школи номер 6 під час концерту на честь 45-го дня народження закладу освіти. Дитячої музичної школи. Свято розпочалося з міні-фільму про історію школи. Школи почалося 3 жовтня 1973 року. Саме ця дата вважається днем народження дитячої музичної школи номер 6. Подією. Аби привітати педагогів, на сцену вийшли випускники. Ось вже свято починається. Для наших учнів, вчителів, гостей. І на 100 років всім запам'ятається, це наш гучний, веселий ювілей. Далі розпочалися музичні вітання від учнів, які навчаються у школі зараз. Баяніст Веніамін Орло виконав композицію Миколи Різоля «Верховина». Я так думаю, що це твір, коли йде війна Україна, а в кінці йде перемога, життя знов відновлюється, і це як здивування. Також на концерті виступив ансамбль народних інструментів. Дуже сподобалось, коли я виходжу на сцену, я проникаю в тієї атмосферу настроєм тих людей, з якими граю. І це надихає на гарний настрій, і музика виходить гарна. Софія Малиновська 4 роки навчається у музичній школі номер 6. Грає на домрі та на гітарі. Розповідає, з дитинства мріяла стати музикантом. Загалом, коли була маленька, я побачила, як виступає моя вчителька Ірина Григорівна, і мене це захопило, і я захотіла піти до цієї музикальної школи. У музичній школі навчається 200 дітей. Протягом останнього року 58 учнів стали лауреатами та призерами міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Директорка школи Тетяна Суліменко каже, закладу є чим пишатися. Школа за період своєї роботи очень много сделала, достигла многих успехов. Это и участие в конкурсах, это и те дети, которые закончили школу и стали профессиональными музыкантами. Звітний концерт тривав 2 години. Всього на ньому виступили 19 колективів та сольних виконавців. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Інформація, зібрана нашими кореспондентами на цю годину, вичерпана. Наступний випуск новин почнеться о 17-й годині. У студії працюватиме Євгенія Голубова. На все добре.